Тепер придбати арештоване майно від побутової техніки до квартир і автівок матиме можливість кожен користувач інтернету. Фактично все майно, яке раніше описувалося виконавчою службою і продавалося, ну, горені тарти, як воно було, через корумповані аукціони або інші якісь системи такі, сьогодні воно виходив реальний онлайн продажу будь-кому з людей, громадян, які користуються інтернетом. Це зручно, це дійсно доступно і це працює сьогодні вже. На старті проєкту були виявлені і проблеми. Можливо, від частини, що ще не всі працівники зрозуміли, що повинні відходити від корупційних схем, багато товарів виставлялися лоти без фотографій. Мінімізована була інформація про ці лоти. На сьогодні це вже подолано. Чітко завдання перед цими виконавцями, що якщо об'єкти вставляються на сайт, обов'язково його і максимально якісні фотографії, максимальний опис цих об'єктів, чи це буде об'єкт нерухомості, чи це буде автомобіль, чи будь-який інший об'єкт. Отож, тепер придбати будь-яку річ за аукціону арештованого майна досить просто, акцентує Віктор Худняк. Після реєстрації є потрібно внести перший внесок. Якщо є кілька людей, які готові приймати участь у цьому конкурсі, він відбувається визначеного дня, за який повідомляється обов'язково користувач через особистий кабінет. Кожного користувача є особистий кабінет в даній ситуації. І якщо його вартість в період проведення конкурсу є найбільшою, він виграє і після цього може оформити право власності на даний об'єкт. Кирило Фільчаков, Володимир Паламар для інформаційного випуску.